Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо працювати для вас, аби інформувати, розказувати про все актуальне і оперативне. І насправді розповідати про тих людей, історії, яких вражають. І далі це буде історія про кримчанина, який ще в 2014 році покинув окуповану територію і нині на території вже України. Має що розповісти про Крим, ну і зрештою переконаний в тому, що Крим – це Україна. Про це не тільки. Маємо нагоду у скайп-зв'язку розпитати у Сергія Вікарчука. Він кримчанин, ветеран російсько-української війни з позивним Євпаторія. Мої вітання вам, пане Сергію, з Волині. Вітаю, Крим – це Україна. Ви знаєте, мені дуже приємно це чути. Ваша історія вражає. Ви з 2014 року, як відбулися ці фатальні події на території України. Але я дуже хочу запитати за Крим. Можливо, вдається щось чути. Яка ситуація із Кримом за ці 8 років? Поділіться, будь ласка. Я постійно підтримую контакти і зв'язки максимально з нашими друзями, з моїми колегами колишніми, з моїм оточенням, з моїми, ну, максимально з усіма підтримую, і нас чекають. Нас дуже чекають, люди готові підтримку нам вчинити. А якщо ми зайдемо збройними силами, усилами України, якщо ми зайдемо дипломатичним способом, безумовно, всі хочуть, щоб це був дипломатичний спосіб, без різних сценаріїв, де є війна, але люди нас чекають, і нам потрібно вертатись додому. Взагалі, яка ситуація за цей період окупації? Там повністю русський мір, умовно запитаю. От за цей весь проміжок часу, який ось, я розумію, він не випав із вашого життя, але ми якось так, знаєте, вже за ці 8 років не чули, а що там насправді всередині? Потрібно визнати, дійсно, що там тотальний русський мір, і він душить, давить, знищує, він підкорює. У них немає права на слово, немає права на думку. Якщо ця думка є, вона має бути тільки в форматі «за Росію». От. І якщо порівнювати це десь приблизно 1937 рік, коли люди спілкуються, закривають якісь хвірточки, наприклад, на обережні висловлюваннях, навіть в інтернеті. І тільки коли люди вже на вільній території, материковій частині, тоді люди вже можуть щось говорити. Кримських українців потрібно зрозуміти, окупація – це не, знаєте, це навіть не як при німецько-фашистських загарбниках було. Це геть інший формат. Тут тоталітарна машина, вона забороняє тобі бути українцем, а якщо її дозволяє, то тільки якимось умовним і штучним, таким, який їм подобається. Шароварщина і всякі стандартне по їх розумінні. Дивіться, пане Сергію, було відомо, що навіть на період ось вчорашніх парадів 9 травня, я от можу так сказати, за Маріуполь, за Херсон, за окуповані території уже нашої території України, привозили кримчан на ці паради. Чи вам про це відомо? Я бачив в мережах заклики на платній основі, що от стільки-то оплачують, такі-то організовують доставки. Я скажу так, безумовно, в Криму не всі проукраїнські налаштовані громадяни, але нам потрібно орієнтуватися завжди на проукраїнських, але безумовно оці ворожі елементи, скажімо, вони присутні, вони будуть створювати картинку масово, все робити, щоб довести суспільству, а головне нас переконати, щоб ми відріклися від свого народу, від своєї землі, що Крим – це не Україна. Тому я завжди кажу всім, Крим – це Україна. Мій позивний Євпаторія – це тому, що я з того міста, і для мене це є можливість заявляти ще раз суспільству, що Крим – це Україна. І нам потрібно вірити, що це наша територія, там наші люди, і навіть якщо там залишиться одна людина, це все одно наша людина. Нам потрібно за неї боротися. Пане Сергію, а чи зазнали ви переслідувань за свою проукраїнську позицію? Так, дуже зазнав. Свій час я все одно мав, скажімо, пряму позицію, хоча і мав можливість домовитися з окупантами і колаборантами, скоріше з колаборантами, які прикрили, грубо кажучи, і дозволили мені і родині там виживати вчасно, бо ми прожили в окупації десь приблизно півроку.
Тому сам режим окупації потрібно ще вміти зрозуміти, відчути. Це не просто. Це пригнобленість, це кожен день переслідування. Я змінив зовнішність. Я був чиновником середньої ланки у себе в адміністрації, займався туризмом. Неочікувано в один Євпаторії, день правильно? Сергія Владимировича В я Євпаторії ви перетворився працювали. в якусь не дуже безпечну людину. Як результат, щодня мені писали полювання, вони писали, офіційно викладали наші фотографії. На цих фотографіях, під цими фотографіями було зазначено, де ми живемо, в які садочки водимо своїх діток. Вони позначали, в який спосіб вони будуть казнити нас, карати і переслідувати. І тому от я скажу, навіть були такі моменти, коли в моїх туфлях лежав ніж, і я вимушений був кожен день міняти маршрути, щоб повертатися з дитиною з садочка додому і назад на роботу. Тобто це було дуже, дуже, дуже і дуже. Це дрібниці, що я можу розповісти. Насправді там було і багато іншого. І такого, коли підставляли колишні представники Служби безпеки, тепер ФСБ працюють, які підсилали до мене людину, яка хотіла, щоб ми підірвали готель Санкт-Петербург. І таких провокаційних засобів і методів було занадто багато. От, і єдиний спосіб було все ж таки не залишитися під впливом цієї всієї інформаційної навали і всього цього. І в результаті мені здається, що мене все одно притягнуло до якоїсь їхньої відповідальності, і знайшли б спосіб, як мене прив'язати до криміналу якогось чи ще щось. І я б закінчив свої найкращому випадку, закінчив якимись гулагами, я не знаю, в такому форматі. На жаль, тому і ми виїхали. Дивіться, пане Сергію, є інформація про те, що на території Криму є так звані фільтраційні табори. Тобто, це наскільки це відомо по мережі, що декого тепер перевозять саме туди, вже на територію, як ви кажете, Росії, в Крим, українців. Тобто, навіть часто через зелені коридори люди не знали, що їх вивозять. Чи вам про це відомо? Чи може бути взагалі такий варіант? Наскільки мені відомо, прямо формат фільтраційних лагерів мені невідомий для Криму. Я знаю, що він на материковій частині там присутній, особливо від Маріуполя. Але у нас є рідні, які опинилися на окупованій території в новому форматі. І ці люди, скажімо, за власним бажанням вони виїхали в Крим, бо це було їхнє рішення. Бо у них були там контакти якісь, і ближче було пересікти лінію вогню. Тобто лінію вогню неможливо було пересікти. Вони вимушені були опинитися на тій стороні. Так, в Криму дуже багато зараз переселенців з тих тимчасово окупованих нових територій. Це Херсонська область, правильно я розумію? З Херсонської області найбільше, мабуть, людей, правильно? Херсонська, Запоріжжя і Маріуполь, Донецька. Дуже багато з цих трьох регіонів саме. І навіть є з Харкова, відверто є. От, і єдине, що я ж кажу, вони більше ці фільтраційні лагері, вони розташовані на окупованій території. Тобто там перевіряють на патріотичні, там, наприклад, якісь елементи зовнішні, а потім дивляться, чи у тебе є, наприклад, ти приймав участь в бойових діях, а потім перевіряють тебе ще в якісь, там різні-різні способи. І вони вишукують проукраїнські. Я вам скажу, навіть сьогодні знаю, що в Мелітополі, в Бердянську, в Херсоні дуже багато проукраїнських громадян. Мого побратима з мого батальйону вбили в Новій Каховці нещодавно. І ця людина, яка там колаборант, почав співпрацювати з місцем, зараз його не судять. Я буду піднімати це питання в найближчому майбутньому. Тобто фільтраційні лагеря присутні, але, здається, на території окуповані. А вже в Криму там вже якийсь м'який спосіб, і їх розподіляють по, скажімо, по відпочинку, скажімо, це санаторії або ще якісь об'єкти, які можуть на себе прийняти в такий зараз період людей. Пане Сергію, я знаю, що ви учасник АТО. Де ви служили, де здобували свій бойовий досвід? Я знаю, що у вас є чимало нагород і медалей якраз за період 2014 року. Що це був за досвід? Початок цієї війни, ми зараз її порівняємо з тим, що ми маємо опісля цих 8 років.
Відверто, всі мої нагороди, вони нічого не варті, на мій погляд. Це все для мене, це все фікція. Насправжні бої сьогодні відбуваються. Я був в обороні Маріуполя в 15-16 році. Єдине, з чим я можу похвалитися і дійсно визнати це те, що я виявив трошечки більше сміливості, те, що наш підрозділ не здав ні сантиметр нашої землі. Ми стояли в обороні і берігали Маріуполь і околиці. Ось, а щоб сказати, що я якийсь герой, я не маю цього права ніякого морально. Де будь-який військовий, мабуть, ніколи не скаже про це. Але я не є військовим професійним, бо я виконував лише обов'язок там свій один рік, трошечки один рік і більше. От, і на відміну від тих людей, які 8 років і 9 пішли боронити свою країну, які гинуть сьогодні, для мене вони герої справжні. От, тому тут сумнівно ставлюся до своїх всіх оцих подяк, відзнак і нагород. Ну, маю так визнати. Зараз підтримуєте зв'язок із тими, хто на передовій, хто, можливо, із вашої бригади нині боронить кордони України. Що кажуть хлопці і побратими? Є загиблі, є герої. Я тримаю зв'язок, намагаюсь максимально тримати зв'язок зі своїми друзями. От, мені дуже боляче, але хлопці, що стоять там напередку, вони впевнені в перемозі, вони спокійно роблять свою роботу, вони без паніки, у них є зброя, її багато, вони кожен день відбиваються атаки і десь, можливо, йдуть навіть самі в наступ. От, наше завдання сьогодні в суспільстві – вірити в них і допомагати, мабуть, країні, тим самим і ми допоможемо, і країна допоможе їм. От, і всі працюють злагоджено як механізм. Дивіться, чи знаєте ви інформацію про те, що, мабуть, точно переконана, що знаєте, з приводу ленд-лізу? Ви сказали про те, що зброї вистачає, але її буде ще більше. Чи чекає Україна цієї підтримки? Тому що вчора підписали цей документ, і він був дійсно історичний, як в період Другої світової війни. От, що це нам дасть, на вашу думку? На мій погляд, можливо, суб'єктивний погляд, у нас до цього часу була зброя, яка дозволяла оборонятися. Наступна зброя, яка до нас починає вже надходити, це зброя, яка дозволяє нам йти в атаку і тримати оборону на відстані трохи іншої. Тобто далі бути обережнішими, професійнішими і навіть йти в контрнаступ. Тому я дуже вітаю таке рішення Сполучених Штатів Америки, дуже вдячний всім, хто доклав до цього руку. І чим більше зброї, чим сучасніша зброя, тим скоріше ми переможемо. І якщо відслідковувати, як я це люблю, аналітику відслідковуючи, ми бачимо, що вже 54%, і навіть сьогодні вже, може, 55% виведено із ладу особовий склад Російської Федерації, як техніки, так і живої сили. Тобто ми можемо приблизно констатувати, що ми вже дійшли до епіцентру, але я помітив дуже важливо, і хлопці мені на війні кажуть, що вони стають розумніші росіяни, з ними важче стає боротися, і тому далі буде важче з кожним днем. Але в принципі, але зрештою, от ви сказали про ці 55%, аналізуючи вчорашній парад, де не було особового складу армії Російської Федерації, як ви його оцінюєте? Тобто тут і по цьому параду можна було побачити, адже не було польоту так званого Іл-80, якого анонсували. Якось тут можна говорити про спроможність цієї армії і про цю приховану мобілізацію, яка там триває. Що тут скажете? Можна помітити дійсно, що раніше вони пафосно, їх було багато. Але якщо уважно придивитися, військової техніки в тої кількості вже немає. Це вже наша заслуга, українська армія. Я за що дуже пишаюся. Так само авіація, яка вона потрьопана, винищена фактично. І, ну, у них ще є сили і багато, але їм потрібні вже сили сюди. Ну, тобто навіть по цих елементах можна робити висновки, що їм важче. Навіть коробки, які були вишуковані на Червоній площі, можна було подивитися особливо
особливо позаду, не те, що поблизу до Путіна, знаєте, йому картинку створюють, а позаду. Там було, вони ширше стояли, у них було видно, що не було повного такого комплекту. Тобто, і можна ще помітити, дуже важливо, в перших рядах стояли статні хлопці, да, там військові, а вже в тих рядах там стояли старші люди, які явно не є професійними вже військовими, а якщо і є, то вони не є боєздатними, ну, на рівні, бо, на мій погляд, боєздатна людина – це до 35 років, де плюс-мінус, от така активна. Все інше, воно якби не це. І у них це прослідковується навіть в параді. Дивіться, пане Сергію, мушу запитати, на вашій сторінці у Фейсбуці було одне із запитань, яке дуже багатьох турбує. Як отримати бойовий досвід? Багато хто із молодих хлопців, військових, яким по 20, по 24 роки, які йдуть у бій, не мають цього військового досвіду. Ви приблизно в цей період, коли говорите, були на захисті Маріуполя у 15-16 році, теж здобували цей військовий досвід. Наскільки це є, ось знаєте, для тих матерів, які дійсно відправляють своїх хлопців без військового досвіду, проблемою або ж навпаки, що його можна здобути безпосередньо, будучи на бойових діях, будучи там, де нині є можливість захищати, боронити Україну? Я вже зазначав і хотів би ще дозазначити, скажімо так, що бойовий досвід від слова «бойовий», тобто це добутий досвід в бою. Безумовно, перед тим, як отримувати бойовий такий досвід, нам необхідно пройти якісь навчання, тактичні навчання, навчання з техніки, зброї, пересування, вміння працювати групами, вміння працювати бойовим злагодженням бригадним, батальйонним, бригадним, навіть армію виступати. Це все тренування, великі тренування. Я знаю, що багато є нарікань, що іноді не дуже якісно проводять. Скажу відверто, зі мною теж ніхто не займався, коли я потрапив на війну. І все, з чим я займався, я вийшов на тренажерний цей майданчик, і у мене був друг теж з Криму, Арсен. І ми з Арсеном просто тренувалися, там відпрацьовували удари. Ми не знали тоді тактику. Вже на війні, так мені повезло, що приїхали дві групи цікаві, вони в різний період. Один хлопець, він з Ізраїля, а інша група, я навіть не здогадуюсь, хто це такі були, але вони нас вчили, як пересуватися. Це можна все вчитися в онлайні на Ютубі, можна вчитися в спеціальних, можна, наприклад, навіть до таких, як ми, з бойовим досвідом хлопців, звертатися. Я не є фаховим військовим, не є професійним штурмовиком, наприклад, да? Я не вважаю себе в такому форматі, але є багато гарних спеціалістів, які можуть навчити. І ось можна, як на там, платній або безоплатній основі, знайти способи як навчитися користуватися зброєю, як пересуватися в тактиці, вчити, як працювати РПГ, НЛАУ, стінгерами. Це все в Ютубі є. Достатньо просто дивитися уважно. Безумовно, це теорія. Теорія тільки теорія, а от вже на практиці це вже на війні. І от саме цей елемент, він мені більш подобається, бо там ти опиняєшся під обстрілами, там опиняєшся в скрутних якихось важких моментах, і ти вже там розумієш, що голову не потрібно висовувати. Оці всі, знаєте, завзяття, всякі емоції, це все зайве. Потрібно з холодною головою, дуже обережно, уважно, крок за кроком, методично виконувати накази командирів. Якщо є пропозиція, її обговорювати, працювати із злагодженням. Є таке розуміння в армії, бойове злагодження. Коли ми злагоджені, ми розуміємо один одного з півслова. Нам навіть з погляду достатньо, що робити і не робити. От, а бойовий досвід добувається вже не безпосередньо на війні. Пане Сергію, ви знаєте, що мушу запитати. Я знаю, що ви багатодітний батько і згідно нових постанов закону не мобілізують цих чоловіків, які мають троє і більше дітей. Я знаю, що ви чекаєте цієї повістки, щоб бути знову на захисті і на кордонах нашої України, щоб її берегти і захищати. Ось цей період, наскільки він для вас є складним? Чи навпаки ви в тилу захищаєте зараз Україну, роблячи усю можливу роботу і волонтерство, зокрема? Насправді це дуже важкий для мене час,
Коли почалися 24.02 події активні, я вже майже в той же день отримав зброю. І я виконував тут свої бойові, скажімо, маленькі завдання. Я б їх не назвав бойовими, бо в бій нам так і не довелося вступити. Хоча ми проживаємо в Бучанському районі, який тепер не дуже приємно, коли про нього згадують з такими подіями. Але якраз на стику завдяки ні, в Орзелю і іншим населеним пунктам до нас не дійшли, але ми були готові. У мене є своє відділення. Ми виконуємо свій по цей день якісь роботу виконуємо. Зараз немає вже тут такої небезпеки, але в принципі в свій, скажімо, вільний час я все одно знаходжу можливість розповісти, як користуватися зброєю, як медициною. Ми знайшли там медика, яка розповідала там в нашому у нас в одномісцевості. І безумовно, для мене психологічно дуже важко, бо це важко, я вам скажу так. Важко, знаєте, там на війні не страшно, страшно тут. Коли ти думаєш, коли ти переживаєш за своїх друзів, коли ти втрачаєш, ось тут важко, а ось там, ти вже просто виконуєш свою роботу. Вона маленька чи велика, але вона твоя робота, і ти її виконуєш. Психологічно це мене дуже виснажує, відверто скажу, але я намагаюся активними якимось діями щось робити, намагаюся мотивувати, підтримувати, намагаюся надихати людей не здаватися і рухатись в цьому напрямку. І безумовно, щось роблю. І навіть сьогодні, от у мене є своє власне відділення, ми щось робимо і буде тил сьогодні вже, але я... Ну, і я не знаю, по закону так, мене, мабуть, не мобілізують, але якщо і мобілізують, я буду дуже, дуже радий, відверто. Пане Сергію, ви знаєте, на сам кінець, я знаю, що ви мрієте подихати ось цим морським степом і побачити наш український Крим. Взагалі, ось, ви знаєте, є якісь от надії, коли це може бути? І я знаю, що ви живете цією мрією, що, дай Бог, вдасться повернутися вже туди, де не буде колаборантів, де не буде переслідування до себе. Я не знаю, можливо, в Євпаторії залишилося і ваше помешкання, ваша вулиця, рідні лавки, будинки, дитсадок дитячий і все решта. Ось ця мрія до здійснення, наскільки вона близька, реальна, примарна? Ну ось, що скажете? Я знаю одне, що в цей день настане, це 100%. Тут питання тільки часу. Прогнозувати все дуже важко. Кожен день тактичні перемоги і поразки, вони змушують нас відступати і наступати. Все змінюється прямо от в цю мить навіть щось міняється. Я дуже сподіваюся, що до кінця року ми закриємо це питання. Дуже сподіваюся. І я б хотів вже наступну весну приїхати додому, гуляти своєю набережною, дихати своїм повітрям, торкатися своєї землі і дивитися на свої старі архітектурні ансамблі, які мені дуже подобаються, і спілкуватися зі своїми друзями. Важко спрогнозувати, але дуже сподіваюся, що до кінця року ми це питання почнемо закривати. Крим – це Україна. Мені хочеться якраз на завершення сказати вашими словами. Я бажаю вам оцього натхнення і духу не втрачати і вірити разом з родиною, адже у вас троє доньок і дружина, які зараз поруч із вами, які вас підтримують, вірити разом з побратимами в те, що все буде Україна і Крим – це Україна, зокрема. Дякую. Крим – це Україна. Дякую. Нагадаю, що ми з нами і на скайп-зв'язку з нами був Сергій Вікарчук, це кримчанин, ветеран російсько-української війни із позивним Євпаторія. Мала нагоду поговорити про те, як хлопці тримають бойовий стрій, ну і зрештою, як живеться тим кримчанам, яким залишаються там на території Криму, і вони є українцями, і як ті, хто нині на території нашої України. Дай Бог усім миру і перемоги, бережіть себе і не перемикайте 12-й канал.